Їжа приготована з любов'ю. Польову кухню розгорнули для тварин Кам'янського притулку. Просто небо готують кашу, бульйони та варять м'ясо. Так кажуть працівники притулку, дбають, аби хвостаті друзі були нагодовані ситно та вчасно. Дорослі песики їдять рис, гречку, вівсянку та пшеничну кашу. До страви обов'язково м'ясо, фарш або борщовий набір. У малих цуциків раціон практично такий самий. Втім, кажуть кухарі, кістки їм поки що не можна. Окремо підбирають харчування і для тварин, які страждають на алергію або на дієті. М'які корми, різні паштети, все вони під наглядом ветеринарів. Якщо таких особливих проблем немає, нам дозволяють кормити їх пищею для щенків. Тобто, взрослі собаки їдять пищу для щенків. Цуценят годують два рази на добу, дорослих один. Щодня тут варять по 350 літрів густої каші. Раніше, кажуть кухарі, таку кількість їжі було приготувати складно. Тепер же у притулку з'явилася піч на дровах. Тож наварити великий об'єм сніданку чи обіду швидше та простіше. Польова кухня – це універсальна річ. І, несмотря на те, що все це на дровах, то готується. То есть очень быстро и все очень качественно. Одновременно приготовляється 140 літрів. У притулку кажуть, готують для підопічних із душею та натхненням. Та доповнюють – хвостаті, раді, будь-якій увазі. Хотілося б звернутися до жителів нашого міста. Не забувайте допомагати братям нашим меншим кашами, м'ясними продуктами, і консервами, і сухим кормом для котят, мокрим кормом. Да і, собственно, свободним часом, дабы погуляти з животним. Наразі у притулку для тварин майже 3 сотні дорослих собак та 82 кішки, а також понад 40 цуценят та 17 кошенят. Мальвіна Карапиш, Роман Харченко, Open News, телеканал «Відкритий».